Куди найбільше вкладаються інвестори? Відповідь на це питання з'ясували в Держстаті України. Отже, за підсумками першого півріччя, найбільше прямих іноземних інвестицій надійшло до фінансових установ, страхових компаній, в оптову та роздрібну торгівлю. Розподіл потоків дивний для промислово-сировинної країни, зазначають аналітики. І додають, що найбільших капіталовкладень сьогодні вимагає енергетичний сектор. Тему далі обговоримо з віце-президентом компанії A7 Capital Валентиною Білик. Вітаю вас, пані Валентино. Вітаю вас, Наталія. Дякую за запрошення. Пані Валентино, загалом охарактеризуйте, що відбувається на енергетичному ринку України і, власне, що з інвестиціями? Чи йдуть вони туди? Дякую за запитання. Насправді, зараз для України є особливий час, оскільки на шляху до енергонезалежності відбуваються ключові реформи сектору. І, зокрема, вони пов'язані саме з тими діями, які необхідні для того, щоб в Україну заходили інвестиції. А от які треба кроки робити українським енергетичним компаніям, аби активно залучати інвестиції? На нашу думку, це як мінімум три основних кроки. І вони, як правило, сформувалися вже в розрізі наших переговорів з іноземними партнерами. Зокрема, це наявність гарного інвестиційного бізнес-плану з фінансовою моделлю на 5 років. Додатково це готовність компанії співпрацювати, вести діалог з іноземним партнером, тобто це свого роду відкритість, транспарентність, і так само це розуміння, що внутрішній рівень дохідності по проєкту, він має бути як мінімум вище, ніж наразі інвестор розглядає альтернативи за кордоном. І, відповідно, наші проєкти, вони є достатньо привабливими. І тому потрібно, щоб перші дві умови так само зберігалися, виконувалися. От з приводу привабливості, ми знаємо, що нещодавно в столиці відбулася масштабна зустріч представників енергоринку, а також інвесторів. Гасло цієї зустрічі було «Український енергетичний тиждень». Розкрити, будь ласка, для наших телеглядачів деталі цієї зустрічі і, власне, можливо, вже перші результати. Так, дійсно, ми попередньої п'ятниці, 14 вересня, відбувся один з наймасштабніших заходів A7 Conferences. Це, по суті, за своїм змістом був перший форум Українського енергетичного тижня, який проходитиме з 19 по 21 листопада у НСК Олімпійський. І метою заходу було об'єднати ключових гравців державних органів влади, які відповідають за реформи у секторі енергетики України, зокрема, це в Держенергоефективності, НКРЕКП, енергоринок. І що було особливо цікавим, ми запросили іноземних інвесторів, які змогли долучитися до обговорення, задати питання, що стосується актуальної проблематики. І ми зробили дві сесії. Одна з них була присвячена обговоренню законодавчих ініціатив, а інша стосувалася погляду інвесторів на основну проблематику, з чим вони зіштовхуються, коли приймають рішення інвестувати в Україну. От дивіться, ми знаємо, що формат переговорів був досить незвичним. Це цікаво було для інвесторів? Ну і розкажіть загалом. Ми отримали ряд позитивних зворотнього зв'язку. І, в принципі, на сьогоднішній день не так багато такого роду заходів, які можуть в неформальній обстановці представники бізнесу і влади обговорити основні питання, налаштуватися на основний лад подальшої взаємодії, тому що для органів державної влади так само важливо почути зворотній зв'язок від інвесторів. Ми говоримо зараз про нових інвесторів, які тільки заходять в Україну, які тільки приймають рішення заходити в Україну. Тому ми вважаємо, що це було дуже вкрай важливим заходом. От цікавить, хто був на зустрічі і, власне, можливо, були якісь такі актуальні теми обговорені в енергетичному секторі України?
Окрім, як я вже зазначила, органів державної влади і інвесторів, ми так само запросили українські компанії, які мають ряд проєктів в енергетичному секторі. Це як сектор відновної джерел енергії, тобто альтернативна енергетика, яка зараз є найбільш актуальною, так само і газового сектору, і, в принципі, ми вважаємо, що мета була досягнута. Чому важливо загалом відвідати український енергетичний тиждень? Протягом 3 днів ми поєднаємо обговорення нафтогазового сектору, сектору відновлюваної енергетики, енергозбереження. Будуть проведені ряд форумів, буде масштабна виставка, а також будуть тематичні семінари. Це лише тільки Києва стосується, чи загалом, можливо, по всій території України, ну десь в регіонах можна відвідати, чи гості мають приїжджати виключно до столиці? Враховуючи, що захід буде проходити в місті Києві, то ми запрошуємо всіх відвідати НСК Олімпійський. Більше інформації є на нашому офіційному вебсайті заходу «Український енергетичний тиждень 2018». І, відповідно, окрім представників України, ми запросили дуже багато іноземних компаній, які мають на меті представити свої експозиції. Також перший день заходу – це Український нафтогазовий інвестиційний форум. Він буде відбуватися за підтримки «Нафтогаз». Відповідно, так само… Це дуже серйозно. Це ґрунтовна підготовка. От з приводу ще хотілося поговорити з приводу областей України. От якщо говорити про інвестиційну привабливість регіонів, де інвестор ще куди не дійшов, до яких куточків України, де є привабливість, але і потенціал, але він ще не розкритий достатньо? Ну, це залежить. Це залежить від напрямку діяльності галузі, тому що якщо говорити про традиційні сектори, зрозуміло, що це, наприклад, родовища газу, зрозуміло, що це є ряд певних областей. Та, це Полтавська область. Дає поклади. Да, дає поклади. Тобто ми тут є обмежені, скажімо так, наявністю цих джерел. Що енергії? Що стосується відновлених джерел енергетики, то, відповідно, це так само залежить у розрізі, чи це є сонячна енергетика, чи це вітрові електростанції. Тому що треба розуміти, яка буде продуктивність цих станцій. Звичайно, на сьогоднішній день є ряд проєктів, зокрема, в роботі нашої компанії є ряд дуже достатньо цікавих проєктів, які ми зараз реалізуємо, ведемо переговори з інвесторами. Але якщо говорити про наявність цих проєктів в межах окремих регіонів, то зрозуміло, що вітрові електростанції і так само найбільш представлені це все-таки наближення до моря і передгір'я, і за горами. То, відповідно, є свої обмеження. Що стосується сонця, тут, зрозуміло, на сьогоднішній день, якщо так вкратце сказати, є певний ажіотаж, але зрозуміло, що є області, які більш генерують сонце, які менш. Але так можемо констатувати, що на сьогоднішній день це достатньо цікава тема. І вона є цікава не лише для власників цих проєктів, а й в першу чергу для інвесторів, які розглядають можливість інвестувати в Україну. А розкажіть тоді такий момент. Ось зараз аналітики зазначають, що світова економіка лишається на підйомі, і інвестори охоче вкладаються в різні проекти в різних регіонах загалом світу. Чому ми бачимо вже кілька років поспіль, що Україна, звичайно, є потенціалом для інвесторів, але неохоче вони сюди йдуть? Якісь, якщо тут є перестороги чи, можливо, проблеми, давайте ми їх озвучимо. В цьому році приємно, що заходять іноземні інвестори, але якщо ми говоримо про енергетичний сектор, він
потребує окремої уваги, тому що, як я вже сказала, ми прагнемо до енергетичної незалежності. І тому, відповідно, варто розуміти критерії, на які інвестор в першу чергу дивиться. Зрозуміло, що в першу чергу він оцінює ризики країни. Угу. Ризики – це як макроекономічні, звичайно, політичні. Це так само дуже важливо. Наявність прозоре судової гілки влади, да? Тому що це захищені, звичайно, капіталів. Так, тому що ніхто не хоче вкладати ризикувати свої інвестиції, і щоб це просто не мати можливості отримати дохід з них і або взагалі їх не повернути. Тому дуже багато має бути зроблено, враховуючи потреби інвесторів. Ми дуже раді, що інвестори озвучують основні вимоги щодо умов, саме за яких умов вони готові заходити в Україну. Пані Валентино, ну і на сам кінець хотілося запитатися, які проекти за вашої підтримки вже реалізовуються в Україні, ну і, можливо, плани, що ми побачимо? Із тих проєктів, які ми можемо озвучувати, у нас є досвід роботи з компанією газового сектору. Що стосується альтернативних джерел енергетики, у нас є ряд проєктів. Ми ведемо вже ряд переговорів з інвесторами і дуже сподіваємося, що скоро буде реалізована не одна угода. Ми вам бажаємо, звичайно, наснаги, ну і вдалих таких бізнес-контактів. Дякую вам дуже за розмову. Дякую вам за запрошення. Про зміни в інвестиційному кліматі України говорили із Валентиною Білик, віце-президентом компанії A7 Capital. Лишайтеся з першим діловим та будьте першими.